29 грудня в Лубенській дитячій музичній школі відбулось новорічне свято та привітання з Новим роком вихованців дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія». Цьогорічну святкову зустріч з Дідом Морозом та Снігуронькою завітали близько 230 дітей, які потребують особливої підтримки. Серед них діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, малечі з малозабезпечених і багатодітних сімей. Крім того, у святі взяли участь діти з родин вимушено переміщених осіб. Організатори цього заходу – служба у справах дітей. Лубенський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради. Також привітати дітей зі святом завітав міський голова Олександр Грицаєнко. Хочу побажати доброго здоров'я, щоб здавалися ваші мрії, щоб новорічні подарунки, які вам сьогодні вручать, вам були до смаку, щоб новорічна казка, яку вам подарують працівники міського будинку культури, вам сподобалося, щоб сніг і невеличкий мороз, який сьогодні є на вулиці, вам був корисний, надав вам здоров'я, щоб ви порозовіли, покрасніли, побігали, покаталися на санках, на лижах, на льоду і мали можливість зустріти новорічну ялинку зі снігом, пограти в сніжки. Під час святкового заходу відбулася новорічна вистава, а також з цікавими іграми та конкурсами дітей розважали Дід Мороз і Снігуронька. А наприкінці дійства вручили солодкі подарунки. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».